Розслідування ПЦУ в окупованому Криму будуть санкції. Міністерство реінтеграції окупованих територій підготувало санкційний пакет щодо причетних до утисків Православної церкви України на півострові. Заступник міністра Ігор Яременко заявив, що окупанти привласнюють майно Кримської громади ПЦУ, чинять насильство щодо вірян та забороняють богослужіння. А напередодні окупанти вдерлися до храму Кримської єпархії Православної церкви України у селі Балки Білогірського району. Силовики примусили настоятеля архімандрита Дам'яна зупинити ранкову службу, бо вона, мовляв, не відповідає російським законам, і склали протокол. У прокуратурі Криму почали провадження за фактом перешкоджання релігійним обрядам. Такі дії окупантів є прямим порушенням норм міжнародного гуманітарного права і черговим підтвердженням дискримінації та тиску на єдину українську релігійну громаду в Криму. Відтак, в рамках кримінального провадження буде надана відповідна правова оцінка зазначеним діям представників окупаційної влади. На підтримку кримських вірян Православної церкви України висловилися в амбасаді Сполучених Штатів у Києві. Закликали окупантів не заважати людям вільно молитися та нагадали, що Крим – це Україна.